Водний світ є водний світ. Давайте почнемо з швейцарського видання, яке змоделювало варіанти присутності французьких військ в Україні. Найімовірніше є варіант розміщення іноземної армії в Одесі, пишуть так. Президент Франції Еммануель Макрон своїми заявами про можливе відправлення своїх військ в Україну хоче послати сигнал стратегічної двозначності. Йдеться про те, що Кремль не повинен бути надто впевненим у тому, наскільки Захід насправді втомився від війни. Навіть якщо Париж навряд чи зважиться на такий крок самостійно, погрози Макрона мають бути підкріплені реальними можливостями. Про це написало швейцарське видання NZZ. Пропозиція Трампа полягає в тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму та прикордонного регіону Донбасу Росії. За словами людей, які обговорювали це з Трампом або його радниками і говорили на умовах анонімності, оскільки ці розмови були конфіденційними. Такий підхід, про який раніше не повідомлялося, кардинально змінив би політику президента Байдена, який наголошував на стримуванні російської агресії та наданні військової допомоги Україні. Прагнучи повернутися до влади, ймовірний кандидат від республіканців часто вихвалявся, що в разі обрання він міг би укласти мирну угоду між Росією та Україною протягом 24 годин, ще до того, як вступить на посаду. Але він неодноразово відмовлявся публічно пояснити, як він збирається швидко врегулювати війну, що триває вже понад 2 роки і забрала десятки тисяч життів солдатів і цивільних. У статті окреслено 4 найімовірніші сценарії того, як можуть бути застосовані війська Франції. Пункт 1. Розміщення французьких військ на півночі від Києва, аби запобігти вторгненню з Білорусі. За такого сценарію підрозділи ЗСУ зможуть перекинути на фронт Східний і Південний фронт. Пункт 2. Війська Франції виступатимуть резервами на Запорізькому напрямку. Це унеможливить прорив російської армії через Дніпро. Пункт 3. Розміщення військ Макрона на північ від Одеси, щоб убезпечити ключовий морський порт Чорноморськ. Цей сценарій також передбачає можливість перекидання за необхідністю військ до сусідньої Молдови. Пункт 4. Дислокація військ у Молдові. Їх завдання буде підтримувати місцеву армію у разі провокації Росії. Видання зазначає, що у французькій столиці наразі не озвучують конкретних намірів щодо своєї військової присутності в Україні. Утім, від високопоставлених осіб країни найчастіше звучить сценарій саме присутності в Одесі. Цитую. Перший і третій варіанти були б насамперед стратегічними і мали б політичний символізм. У разі російського прориву витіснення українського уряду на чолі з президентом Володимиром Зеленським було б першочерговим завданням для Росії. Якби Франція змогла захистити столицю України Київ від захоплення, швидкої перемоги Кремля можна було б запобігти, вважає автор матеріалу. Другий варіант із розміщенням сил на Запорізькому напрямку має насамперед військове значення. Цитую, якщо російська армія спробує енергійно наступати на Південному Сході, територія на північ від Запоріжжя стане оперативною ахіллесовою п'ятою для оборони України. Місто Дніпро є справжнім хабом в усіх напрямках країни, йдеться в статті. Як зазначає видання, у минулому Кремль краще розумів ознаки сили, аніж компроміс. Тому військове втручання Франції, ймовірно, було б останнім шансом Європи запобігти поразці в Україні та великій війні. Тож ми бачимо, як і зразу враз говориться про цю новину з військами французькими, в тому числі на території України. Ну, але наш президент тут в останньому інтерв'ю зазначив, що багато сигналів зараз йде з країн Європи. І насправді це питання для президента було однозначним, що краще вже щось, аніж сигнали. Тому що ці сигнали, вони стосуються не тільки військової складової, не тільки ситуації з Макроном і його заявами про те, що будуть відправлені війська. Ця ситуація ще стосується і низки фінансових інструментів, перенаправлення російських фінансових
фінансових ресурсів, які знаходяться в Європі, на території України до нас. І багато таких сигналів от безпосередньо Володимир Зеленський бачить, але говорить, що станом на зараз краще ми б побачили певні дії, а не політичні, економічні, геополітичні сигнали.